Сухий рахунок при спекотній погоді зафіксувало табло Тернопільського міського стадіону. 19 травня Нива приймала гостей із Южного – команду «Реал Фарм». Господарі поля відкрила рахунок вже на третій хвилині матчу. А згодом ще 6 разів воротару гостей довелося витягати м'яч із сітки. Загалом упродовж усієї гри боротьба за результат точилась на кожному клаптику футбольного поля. Рахунок, каже головний тренер Ниви Ігор Яворський, відповідний – 6-0 на користь його команди. Сьогодні якраз той випадок, який влетіло все, що могли, і, в принципі, ще могли забити. Так що я задоволений футболістами, ті, які виходили на футбольне поле, вони серйозно віднеслися до цього поєдинку, тому що, я кажу, якщо взяти попередніх отих півроку, то ця команда нам, на превеликий жаль, принесла багато неудачі, тому що ми програли 0-1 вдома і 0-2 на виїзді. Звичайно, хотілося реабілітувати себе, хотілося показати хорошу змістовну гру і, саме головне, результативну, тому що, я кажу, буває хороша гра, але важко забиваємо. Сьогодні, як кажуть, забили і нападаючі, і півзахисники, і це радує. Так що я думаю, що сьогодні гра вдалася. Під завісу матчу на 90-й хвилині з 30 метрів півзахисник Ниви Ігор Мельник забив у порожні ворота Реал Фарму. Головний арбітр не помітив, як лайнсмен підняв прапорець, сигналізуючи офсайд. Вже після того, як м'яч опинився у сітці, суддя скасовує 7-й гол у ворота гостей. Незважаючи на це, Нива здобуває 3 очки і зберігає всі шанси на вихід у першу лігу. Але найважливіша гра за збереження 2-го місця у турнірній таблиці ще попереду, зауважує головний тренер Ігор Яворський. Нам, яка потрібно рахувати свої очки і серйозно готуватись до самого принципового, мабуть, поєдинку в цьому крузі – це матч в Славутичі. Наступний матч Нива зіграє у гостях у черкаської команди вже цієї суботи, 25 травня. Того ж дня футбольний клуб «Тернопіль» на своєму полі прийматиме Десну із Чернігова. Додамо також, що 18 травня на виїзному матчі у Стрию муніципали поступилися місцевій команді «Скала» з рахунком 0-1. І таким чином зберегли четверту позицію у турнірній таблиці.